Ми віримо в те, що сили генерації мають змінити фокус своєї діяльності. Сили генерації для нас – це територіальні центри комплектування, і ми б хотіли перебудувати роботу таким чином, щоб добровольці могли подавати заявки, отримувати відповідний виклик через онлайн-інструменти, якщо це їм окей, якщо вони готові на це. І, власне, наступна фаза розвитку продукту – це підписати в бакліки контракт прямо в застосунку. Це означає, що більше не потрібен контакт пір-ту-пір, не потрібно мати фізичний візит до ТЦК або будь-якого юніта, ти підписуєш одразу державний контракт прямо в телефоні. Ця робота зараз ведеться, вона в ході. So to answer your question, this is an important part. We're working on it. It's in the backlog because of the different priorities. However, the force generation, as it's called in the military, is a very important aspect of making sure our frontline troops are ready. And therefore, what we aim for is that somebody gets on the application, submits their application for where they want to serve, and then ideally they sign the contract rather than become conscripted right in the application. So be sure we're working that. Well, excellent.